Для приготування українського вінігрету візьміть 2 картоплини, 2 буряка і 1 морквину і запечіть у духовці приблизно 1 годину 20 хвилин, поки буряк не буде готовий. Тим часом візьміть оцет, солодку гірчицю та олію і все гарно вінчиком розмішайте. Потім потрібно взяти всі овочі, нарізати їх кубиком і залити цим соусом. І в кінці для смаку обов'язково треба додати відварену квасолю, яку ми перед цим варили приблизно 1 годину і 20 хвилин. Для того, щоб додати нашому вінегрету гарного аромату, потрібно взяти спецію під назвою пажитник, гарно в ступці його перемолоти і те, що в нас вийшло, процідити через сито. Пів чайної ложки пажитника абсолютно гарно змінять смак українського вінегрету.